Ефір першого міського продовжує інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю всіх. Зі святами вас, по-перше. По-друге, залишайтесь. Найближчі 22 хвилини буде дуже цікава розмова, бо до нас завітав отець Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії Православної Церкви України. Вітаю вас. З прийдешніми святами, святами, які тільки приходять до нас, хочу привітати вас. І сподіваюся, що сьогодні буде дуже цікава розмова, бо хочеться поговорити з вами про все, про все, про все. А почнемо все ж таки з Різдва, бо зараз от це 25-го, 7-го, починаються суперечки. Нам тільки дайте щось для того, щоб нас там розбурхути. І зараз виникає дуже величезна кількість людей, які кажуть, а я завжди був 25-го, а хтось каже, да ні, я буду 7-го, як і мої батьки і так далі. Як ви вважаєте, як вирішити це питання? Чи можливо його, звісно, вирішити ну, таким спокійним, мирним якимось чином? Ну, ви знаєте, воно буде вирішене виключно мирним чином. Абсолютно, так. Ну, дуже важливо розуміти, що це християнське свято. Да. І християни, а точніше практикуючі християни, вони люди віруючі, вони люди люблячі Бога і ближнього свого, і їм найлегше домовитися. Угу. Звичайно, якщо ніхто нічого не підливає з боку, як кажуть, масло в вогонь. Ага. Є якась певна суспільна думка, певний суспільний запит. Ну, він вже не сьогодні виник, декілька років, тому ми маємо вже два вихідних. Під час військового стану вони не відзначаються, так як вихідні дні державні, але і 7 січня, і 25 грудня – це є державний святковий вихідний день. Да. Тобто держава йде на зустріч отим соціальним чи суспільним запитам. Щодо церкви. Ви розумієте, дуже важливо спочатку запитати людей, які є тими практикуючими християнами. Uh-huh. Я недавно бачив одне опитування. Люди святкувати будуть, але я так і не зрозумів, що. Вони те святкування називали Різдвом. Uh-huh. Але знаєте, це таке, якби хтось сказав, що святкує моє день народження. І до мене не приходить. Uh-huh. Як ми можемо святкувати чиєсь день народження і не приходити, не вітати от саме, власне, народженого. Да. Тобто люди не йдуть до храмів, люди не колядують, не прославляють народження Христа. Люди, власне, і до самого Різдва відносяться як до вихідного, але вони беруть участь в опитуванні і їм зручно або тоді, або тоді. Угу. Це також важлива думка, але вона не може бути ключовою. Uh-huh. Різдво за церковним календарем дійсно прописано як 25 грудня. Так. Просто воно випадає в зв'язку з тим, що календарі якось накладалися, щоб нічого не пропускати. Воно було 6 числа, напевно, раніше і ще раніше. В 100-му році. Буде 8-го числа. Буде 8-го числа. Да. І я розумію, що це не проблема сьогоднішнього покоління, але також ця проблема буде. Да, і да, так, да. Звичайно, хтось буде знову про сьоме розказувати. Угу. Ще наших дідусів і бабусь ламала колись радянська влада, що треба не 25-го, а 7-го. Да. І це якийсь нескінчений процес, поки ми не дійдемо загальної згоди. Угу. Є різні чинники. Абсолютно, хтось так не хоче... точніше, навіть не чинники, а причини. Хтось не хоче з Росією. Да. Ну, от не хоче з Росією. Бачив опитування, що більшість, хто готовий перейти на новий календар і святкувати Різдво 25 грудня, це більшість таких людей знаходиться на заході України. Угу. Ну, ми не бачимо цієї цифри. У нашій церкві, Православній Церкві України, віруючі люди, віряни, на Західній Україні якраз більше проти. Угу. Вони не відчувають такої неприязні до Московської церкви, бо її там немає. Да. От. Але вони не хочуть святкувати з католицькою церквою, а навіть там кажуть, що люди не з католицькою церквою. Це є польське Різдво. Ага. І ми любимо, шануємо поляків, але це є їхнє Різдво, а це є наше. І тобто це все на якихось, знаєте, таких відчуттях, які не підтверджені якимось такими догматичними якимись знаннями чи ще щось. От. І, але вони дуже потужні, бо да, оце да, на відчуттях воно людиною і керує, і веде. Тому ми думаємо, вважаємо, що так буде правильно, що дискусія повинна пройти
І тоді кожен вирішить для себе. Звичайно, будуть ті, хто завжди проти. Там московський патріархат, він буде проти. Щоб ми не сказали, так. Да. З одного боку, щоб ми не сказали, з другого боку, щоб не обідати матір церкву російську православну церкву. Да, звісно. От, якби вони не відмовлялися від того, маму треба визнавати, вони якось не хочуть. Але... І оце таке непорозуміння буде. Але ну в чому непорозуміння? Якщо ми святкуємо народження Христа і приходимо до нього, до його храму, а Ісус сказав, що дім мій, дому молитви називається, і будемо молитися, прославляти Христа, то, власне, я думаю, що кожен знайде для себе заспокоєння для душі і відповідь на свій морально-духовний запит. Мені здається, що Богові не важливо, коли ми будемо приходити. 25-го чи 7-го, головне прийти. Ну, ви розумієте, тут важливо, щоб ми святкували подію, а не дату. Да. Так мені один священник сьогодні сказав. Я, коли люди питали, батько, яка дата правильна, я запитав, а яка правильна дата Воскресіння Христового? Да. Я сказав, ну так це ж рухоме свято. Ну так, тому що ми святкуємо свято і подію, а не дату. З логічної точки зору, правильніше, звичайно, 25 грудня, да, воно має якийсь логічний ряд. З другого боку, можливо, комусь це незручно. Так, хотіли би вже там всі свої справи закінчити, бухгалтерські звіти підвести і вже з першого числа святкувати. Кожен як му технічно, скажімо так, зручно. Але церква, звичайно, повинна визначитися, і церква визначиться. От про визначення церкви, Української православної церкви, Православної церкви України, починається знов таки, да, і хтось там починає сваритися дуже сильно з цього приводу, але все ж таки, факт є фактом, що минуло декілька років, як на соборі прийняли рішення, що треба переводити, і треба, щоб і парафії переходили, і церкви переходили, і священики переходили, але оцей процес, він вже... Іде декілька років, як він зараз у зв'язку з війною, чи пришвидшився процес переходу церкв до Православної церкви України, чи він зупинився, чи він у такому ж стані, як він зараз відбувається? Розумієте, якщо в загальному по церкві, це такими хвилями йшло. Тобто, коли є гостра якась обставина, цей процес якось активізується. Ну, зараз найгостріша обставина. Ні, ні, вона була найгостріша весною. Люди швидко навчаться жити з будь-якими обставинами, в тому числі з війною, в тому числі в церковному середовищі. І ми зараз такого руху не бачимо. Воно було цей рух був найбільше весною і перша половина літа. Зараз процес зупинився, але ви розумієте, мусять бути чинники. Да. Мусять бути чинники. І війна, звичайно, один з цих чинників. Українська православна церква, так звана Українська православна церква Московського патріархату, доказує, що ми там не московські, ми там незалежна церква стала і так далі. Знову питання про Томос. Де, покажіть той Томос. Да, це довга і складна історія. Але от про те, що ви сказали, об'єднання, не перехід і приєднання, а саме об'єднання між різними гілками православ'я відбулося у 18-му, після собору, до речі, якраз четверта річниця на днях була в грудні, і в 19-му році цей процес відбувався якби природньо. Потім, звичайно, Православна церква України сформувалася як церква, як церковна структура, і вона не може постійно об'єднуватися на паритетних якихось умовах. Вже мусить бути так зване приєднання. І парафії, котрі приймають таке рішення, приєднуються до Православної церкви України. Але є, кажуть, одне «но». Одне «но». Так, я коли спілкувався з священниками Московського патріархату, вони казали, що ну, у вас українська мова, нам незручно. Це стало вже не причиною за останні роки. Там ще якісь там умови, нам незручно. Ну, взагалі, там мені добре, ми ж нічого не порушуємо, і теж Богу молимося, і вроді, як українці, і паспорт український, да-да-да, і священники, все добре. Але коли розпочалася війна, ми розуміємо, що хтось цю війну кликав. Да. Якщо навіть не кликав, то своєю присутністю підтверджував, що сюди можна йти, вас тут будуть ми чекати. Ми тут чекаємо, так, да, вас да, тут да, будуть да, чекати. Да. Навіть якщо він навіть так і не думав, будучи в тій компанії і проводячи хресний хід, багатотисячний чи багатодесятки тисячний хресний хід, вони бачили, наші люди, сюди можна йти. Да.
Вони нас чекають. Тим більше короваї, з якими нас мають прийняти, думали росіяни, ми ж оплатили вже. Да. От, і зараз причина визнати це. Визнати і переходити. Люди це розуміють. Угу. І коли я закінчу ту першу думку, коли я з священниками говорив, серед різних причин, звичайно, одна з ключових була – люди не готові або люди не хочуть. Угу. Парафія, тобто. Так, парафія, це громада. Угу. Мушу зараз сказати таким негарним словом – це є повна брехня. Угу. Тому що, наприклад, в Хмельницькій єпархії зі 180 парафій, котрі перейшли в цьому році, там вже більше, там на липень було 180 парафій, прийшло тільки 36 священників. Вони стримують. В Одеській області до мене дзвонили люди з декілька парафій. Mm-hmm. Якщо була переважна більшість людей, котрі хотіли, священник вважав своєю такою місією зупинити просто. Mm-hmm. Не на часі, чуть-чуть пізніше. Давайте договоримося. Ви знаєте, що по закону треба не 50%, а 2/3? Ой, починається, так. Люди кажуть, знаємо, так у нас майже 100% бажаючих. Давайте місяць почекаємо. Я їм завжди рекомендував так. Ви дочекаєтеся того, що у вас навіть 50% не буде. І у всіх випадках я був правий. Угу. Бо священник робить все, щоб не переходити. А в нього є свої якби, власні інтереси. Причини. Да, ну, причини. Не, навіть я не можу сказати про інтереси. Інтереси, напевне, також, угу. Але причини. Так? Так. Він в нормальних, добрих, комфортних умовах. Його ніхто не чіпає. Довкола там не дуже є багато парафій українських. Да. Він з сусідніми священниками того самого Московського патріархату вже кумами стали за якийсь час. А бачить, що от сусідня парафія, там, чи в сусідньому районі парафія перейшла. У які вони у того священника були складнощі. Там і каурови приїжджали, і кресні ходи водили, угу. І батюшку всякими негативними словами там від розкольника до безбожника да. Називали. І навіщо мені це? Да. Да, і навіщо мені це, розумієте? Угу. І те, що ми якби не можемо перебороти, ведучи ту риторику, яку ми боремо, це отой негатив. Угу. Люди не хочуть негативу, тим більше від церкви. Абсолютно, так. Люди все ж таки, якби вірили чи не вірили священникам, вони дуже довіряють Богу і церкві. Угу. І від церкви чи від служителів церкви почути якийсь негатив, ще, не дай Боже, з якимись прокляттями, да. Що також мало місце, це дуже є надзвичайно небажане почути людьми. І виходить, що ми ведемо від плюса, я так називаю так, від позитиву. Да. Тобто ми, законна церква, одна з 15 вселенських церков в світу, маємо Томос, прописані як 15-та помісна церква в диптиху. Да. Ну, це їх ніяк не напружує. Ну, добре, молодці, гарно, добре, що у вас все є. Ну, якщо там якісь непідготовлені злі клікуші, які uh-huh. кажуть, що у вас і назва не така, і все не так, і Томос да. не той, да, і підписаний да. не uh-huh. з того боку. Ну, це таке, але переважно, ну і добре. І майте собі. А я собі ходжу сюди. І коли вони приходять десь туди, де Московський патріархат, вони чують, там розкольники, там безбожники, там єретики, да. там коди беруть, а це число сатани, там мобільні телефони мають, а це безбожництво. І так далі, так. Да. Це, там користуються інтернетом, ну ми ж не тільки про сонячний день говоримо, так? Я особисто за цим спостерігаю 25 років вже свідомо. От. Потім ті люди вже навпаки говорять, да, ну інтернет це для людей, мобільний телефон це нам для зв'язку, це дуже добре, uh-huh. технології йдуть, церква йде. Так церква завжди була на крок вперед, а не доганяла. І тому дуже важко доказувати, дискутувати і так далі, коли ведеться така риторика. Але попри все, парафії десь по одній, по декілька переходять. Угу. І також є причини. Так. От, наприклад, останніх два священники, які перейшли, дуже проста причина. Угу. Вони хочуть бути капеланами. Угу. А капелан з структури Московського патріархату, який нібито не Московського патріархату, да-да-да. Не може бути капеланом. Так. Вони не можуть отримати мандат на здійснення капеланської діяльності. Їх військо не приймає і морально, і юридично. Угу.
От, хоча я бачу від митрополита Гафанла там характеристики, що відзначається патріотичністю, любов'ю до України і українського війська і так далі, але військо щось не вірить цим характеристикам. І тому вони змушені перейти до православної прийти церкви. Прийти до канонічного єпископа Православної церкви України і отримати подання чи дозвіл на той мандат і на право здійснення капеланської діяльності. Це також причина. Я не осуджую тих священників. Вони, може, дійсно хороші капелани і робили добру справу. Але, слава Богу, у війську вважають, що їм не треба людей з тої структури. Ну і от це одна з причин. Коли ми там дискутуємо, от, скільки капеланів є в українському війську законно. Ну, я не говорю про тих підсадних капеланів, котрі... І не капелани зовсім. Я, як називається, локацію визначаю. Наводчики. Так, ми мали навіть в Одеській області там одного священника, не знаю, він знову на парафії, знову служить, але він там і незаконно за кордон когось вивозив, як з'ясувалося. Ой, як все тяжко. І блокпост здавав, але ну, поки що я не бачу. Скажіть мені, будь ласка, а взагалі-то, якщо парафія переходить, а священник ні, куди він дівається? Він все? Він тіряє... роботу, він тіряє місце? Думаю, ні. Думаю, він підноситься на дуже високий рівень. Угу. Щоб ви всі бачили, що ми своїх не бросаємо, чи як вони там кажуть. Да. І можна не приходити, ти щось тут обов'язково отримаєш, і навіть церква по тебе подбає, і так далі. Так, так. Так. Угу. Ну, оскільки я так бачу і спостерігаю, це толерується. Угу. І от, наприклад, в Балтському районі у нас є священник, його вже навіть не дуже сприймали там в єпархії, він там проштрафився щось декілька разів, він декілька парафій поміняв. От. І коли парафія перейшла, село Пужайкове, одне з перших, перейшло в 2019 році, перейшло до Православної церкви України, священник, до речі, також написав заяву, перейшов, в нас це все є. Через тиждень подзвонила мені матушка, що він пішов, поїхав в Балту з благочинним поспілкуватися з владикою Олексієм Московського патріархату. І все, він зараз два села має, гарні парафії, достойний священник. Вже нічого собі. Так. От. Більше проблема на парафії. Ну, да. Тому що у нас перше, це переходять парафії без священників. Так. І ми мусимо забезпечити. Друге, в нас, на превеликий жаль, на території нашої єпархії в Одеській області семінарії немає. Угу. І тому ми просимо випускників священників з інших регіонів, да, приїжджати до нас, регіонів України, так, з інших семінарій. А ще й капелани. Зараз нас же багато священників-капеланів. Да. І зараз стає час, треба визначитися. Або ти служиш на парафії, або ти йдеш у військо. Да. Дотепер це можна було поєднувати десь приблизно в грудні. В цей час, рік назад, був прийнятий закон про капеланську службу. Угу. І там до якогось періоду, по-моєму, до Нового року, угу, 23-го, треба визначитися. Ну і також священники, ми ж розуміємо, що вони там потрібні. Да. От вже з сусіднього села священник закриває питання по духовній опіці того чи іншого села. І виходить, що священників нам катастрофічно не вистачає. Але ми чи приїжджають вони з тимчасово окупованих територій до вас? Вони з тимчасово окупованих територій приїжджають, але переважно вони їдуть вже там або на місце, де вони народжені, або десь де більш безпечно для їхньої сім'ї, коли побачили той жах війни. Ну, звісно. Ну, і я вам хочу сказати, що їх там було і небагато. Ну, так. Багато, до речі, де нема активних бойових дій, позалишалися. Служать з паствою, моляться, скажімо так, опікуються парафією. Але якщо б наших священників там було багато, там би не було руського міра. Саме так. Тому їх там і питань би не було б зараз. Так, і зараз ми б мали іншу ситуацію. В нас залишається хвилинка. Я хочу дати вам час і можливість привітати всіх зі святами, побажати щось, підтримати нас, бо підтримка зараз словом і духом дуже нам потрібна. Ох, слова підтримки дійсно потрібні всім. Але я, користуючись нагодою, вітаю всіх з новорічно-різдвяними святами. Незалежно, коли ви святкуєте, основне, щоб ви переймали ото добро, котре приніс Ісус Христос у світ. Христос народився, і вже з перших днів його батьки були гонимі, а він переслідуваний. Він це все пережив.
перейшов, почав проповідувати, став найбільшим серед людей. Так, він був боголюдиною, але він став найбільшим серед людей. Його проповідь цитується на всіх мовах, у всіх куточках світу. І основна його проповідь – це проповідь любові. Любити Бога всім серцем, всією душею, любити ближнього свого, як самого себе. Отже, прославляємо Христа, приймаємо Христа, наповнюємося тою Христовою любов'ю, і любов'ю ми переможемо зло. Хай усім нам щастить. Особливий спосіб хочу привітати наших воїнів-захисників. Нехай Господь Бог вас кріпить своєю могутньою правицею. Нехай всі повернуться живими і здоровими до своїх домівок, щоб наступного року Різдво ми святкували вже не хтось в окопах, хтось в бігах, а кожен у себе вдома, на своїх приходах і парафіях. І нехай всіх благословить Господь. Христос народився. Славімо Його. Дякую вам за те, що були з нами, за підтримку, за ці фантастичні слова. І сподіваюся, що дійсно у наступному році ми побачимо у 23-му мирну Україну. Квітучу, відновлену, мирну, спокійну. Будемо сперечатися, але по інших там, проблемах і причинах. Дякую вам. Дякую вам. Хочу нагадати, що отець Теодор Оробець був сьогодні в нашій студії, секретар Одеської єпархії Православної Церкви України. Ми всім нам, всім українцям бажаємо мирного життя. Тримайтеся, тримайтеся, друзі. Залишайтеся з першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде мирною і красивою Україною.